Субсидії призначатимуть по-новому. Франківці отримуватимуть компенсацію за компослуги у монетизованому вигляді. Щоправда, кажуть в департаменті соцполітики, наразі йдеться лише про віртуальні гроші. Для кожного одержувача буде відкритий спеціальний обліковий запис в Ощадбанку. З нього, власне, і списуватимуться кошти за спожиті комунальні послуги. За словами посадовців, спочатку новинка запрацює для тих, хто вперше звернеться за субсидією. Всі решта отримуватимуть монетизацію у наступному опалювальному сезоні. До речі, відтепер наявність номера мобільного телефону буде обов'язковою. Людина буде отримувати смс-повідомлення від банку про зарахування грошей, про те, яка сума в подальшому їй треба доплатити, наприклад. І про борги там, ну, очікується, що така інформація має надходити. Тому має бути обов'язково телефон зазначений в заяві. Посадовці зізнаються, поки знають, як це відбуватиметься, лише в теорії. Отримувачів монетизованих субсидій наразі в місті немає. Адже людей, котрі вперше звертаються за компенсацією, надзвичайно мало. Тим не менш прогнозують, що перші такі споживачі з'являться в лютому. В центрі субсидій припускають, що монетизація піде на користь. Мовляв, люди будуть більше економити. Передбачається, що все, що в неї залишиться на рахунку невикористане, в подальшому, вже в кінці слідуючого опалювального сезону, її мали би виплатити готівкою. Можливо, це дійсно буде плюсом, щоб людина все-таки, бачачи і знаючи, що їй якісь гроші лишаться, економити. До речі, як працюватиме отримання залишків субсидії у вигляді готівки, поки невідомо. Жодних постанов чи роз'яснень від уряду наразі немає. Лерйон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.